Петро Порошенко впровадив нові санкції проти провідних російських політичних партій. Про це йдеться на сайті президента. Там також опублікували перелік людей, до яких вводять обмеження. Відомо, що туди потрапили 6 партій країни-агресора, серед яких Єдина Росія, Ліберально-демократична партія та Комуністична партія Російської Федерації. Тож відтепер їхні активи в Україні заблокують, і виводити капітал за межі країни вони також не зможуть. Окрім цього, цим партіям анулюють ліцензії чи інші дозвільні документи на ввезення або вивезення з України валюти та діятимуть обмеження за видачі готівки за банківськими картками. Санкції впроваджують терміном на 3 роки.